Спортсмен не може весь час покращувати результат. Вони шукають щось таке, щоб мені допомогло, такий психологічний а-ля допінг, якого в цілому не існує. Щоб мені помогло одразу, що вийти ніколи не призводило до покращення результату. Ніколи. І коли оцей стан внутрішньо я розслабилася, я поплила набагато швидше. І багато тисяч різних речей, на які спортсмен не впливає. Спортсмен може впливати тільки на свій стан, на себе, на свої тренування, на свій стан. Привіт! Сьогодні ми поговоримо, коли все йде не так в професійному спорті. Чим більше ви будете займатися професійним спортом, тим більше ви, як спортсмен, може навіть як тренер, будете стикатися з тим, що у вас буде не виходити так, як ви хочете. І це нормально. Знову ж таки, чим більше років ви в професійному спорті, тим більше ви накопичили психологічну, емоційну, фізичну перевтому. Це нікуди не дівається. Нам дає сатисфакцію, тобто емоції, кайф і радість, коли ми отримуємо що? Покращення результату, покращення грошової винагороди і покращення наших умов. Спортсмен не може весь час покращувати результат. Спортсмен з роками все більше і більше буде потрапляти в стан того, що все йде не так, як я хочу. І дуже часто тут спортсмен переходить в інший бік того, що в цілому неможливо. Навіть те, що дуже часто спортсмени шукають на консультаціях у спортивного психолога. Вони шукають щось таке, щоб мені допомогло, такий психологічний а-ля допінг, якого в цілому не існує. Щоб мені помогло одразу, що вийти з цього стану до мене не виходить, і я міг покращувати результати. Оце в цілому магічне мислення. Це магічне мислення є іноді у тренерів, іноді у батьків і у спортсменів. Але що важливо в цей час зробити? По-перше, важливо розслабитися. І кажеться, що це просто нереально. Тому що в такому стані ви стискаєтесь. Чим більше у вас чогось не виходить, тим більше ви стискаєтесь внутрішньо, психологічно. І в такому стані, в тому, що ви не задоволені процесом, собою, тренером, результатами, тілом і багато чим ви не задоволені, із цього стану щось робити неможливо. Із цього стану будь-яка рекомендація тренера, психолога, якоїсь іншої людини не буде працювати. Навпаки, ви будете шукати, що отут дай мені, щоб воно щось змінило, а якщо нічого не може змінитися, то ви будете відчувати агресію чи гнів на цю людину. Тому що іноді буває, тренер дає якусь змінити, якийсь рух, а в цей час спортсмен не чує, він не може чути. Чи таке бажання отримати від спортивного психолога щось таке, щось він мені скаже, і я знов буду прогресувати. Не існує таких слів. Але що існує? Ми можемо почати відслідковувати свій стан і вчитися, що їм управляти. От в цьому-то і є завдання спортивного психолога і будь-якого психолога, якщо ви спортсмени, ви до нього прийшли. Завдання ваше навчитися відчути, я зараз стискаюся, чи я зараз навпаки розширяюся. Тобто розширяюся – це той стан, пам'ятаєте, коли у вас все виходило. Іноді це називається стан потоку. Ви внутрішньо все ж таки більш-менш розслаблені, але і водночас, ви зараз, наприклад, працюєте на тренуванні, на змаганнях, але в потоці. Тобто це не стан того, коли ви тотально розслаблені, але це стан і внутрішнього сфокусування, і водночас розширення, такого розслаблення. Я знаю, що я роблю, я знаю, що в мене це виходить. Коли у вас не виходить, ваше перше завдання – усвідомити, де я. Це завжди то, чому я вчу. Навіть даю таку вправу на 2-3 місяці мінімум, навіть на рік. Періодично ми ставимо годинник на 2-3 години, через 2-3 години, і коли безпечно, наприклад, ви не в машині, не за кермом, ви питаєте, де я. Оце де я – це про відчуття
що зі мною зараз? Чи керую я своїм станом? Да? Керувати своїм станом – це означає, ви відчуваєте, що вам погано. Я думаю, ви всі це колись проходили, коли щось стається не так в вашому житті, і оця живачка внутрішньо, яку ви повторюєте, ви десь в голові, ви з кимось спілкуєтесь, ви щось говорите, ви не тут, ви не зараз. Тотально, звісно, ми не йогі, ми не в ашрамі десь, ми не можемо тотально бути завжди тут і зараз, але ми можемо навчитися управляти цим процесом. Так от, коли ви періодично вчите себе, де мої думки, ви починаєте цими думками і управляти. Спортсмен, у якого нічого не виходить, він стискається внутрішньо, і він в цьому процесі заліпає, в процесі того, що недостатньо, не виходить і тому подібне. Тим паче, що всіх спортсменів чому вчать? Несвідомо, не спеціально, але все ж таки вчать. Тому що результат найголовніший, інакше не було б взагалі спорту. І спортсмен починає себе оцінювати, сприймати по результату. І давайте чесно, неможливо це зробити, коли, наприклад, я чую про те, що головне не результат, головне ти. Ви би не були в професійному спорті, якщо б не було головне в той час результат. Тут важливо навчити спортсмена, що коли я не на майданчику, не в басейні, не десь по мості, то я можу бути і собою, а не тільки спортсменом, де важливий результат. Так от важливо вам навчитися помічати свій стан, що я зараз який, я стиснутий, дати собі такий вдих-видих, прям відчути цю зжатість. Іноді я ще даю таку вправу, можеш посилити цей стан, тобто ще більше стисни, кулаки, руки, все тіло, от прям ще більше, тобто оцей клін кліном вишибає, стискайся, тримай, видихай. Коли прям спортсмен в дуже поганому стані, я прям прошу це зробити 3-4 рази. До речі, це не важливо, ви спортсмен чи не спортсмен. Коли у вас щось не виходить, чи вам хочеться прям втекти. Це я особливо, мені важко госслужби якісь проходити, і прям я хочу втекти з цих госслужб, і я виконую всі ці вправи, які я даю спортсменам, які я сама в минулому як спортсменка проходжу. Коли прям це можна зробити в будь-якому місці, в будь-якому стані, не завжди там можна стискати ці кулачки, щоб вас там не бачили, але все одно можна себе напружити, тіло своє вдих, видих. Наше завдання спочатку зняти оцей напружений стан. Напружена струна і, дивіться, ви же фіксуєте себе в чому? Не виходить, не вийшло. Ви прям якорите цей стан, що в мене не виходить, в мене не вийшло. І ось тут воно все зажимається до себе, зажимається до вимог. Наше завдання трошечки так посилити цей стан, скинути. Все, ваша напруга вже, наприклад, зі 100% переходить навіть на 90%. Це вже краще, бо не наше завдання якась ідеалізація чи прийти до якоїсь такої ланки, де ви в дзен. Ні, такого також не буде. Виходимо із реальності. Цей стан, коли ви посилили напругу, потім ви її скинули, ви вже трошечки знизили ваш внутрішній тиск. Далі, після цього, крок номер 2, коли ви собі сказали, я тут і зараз, але я не цей момент, чи ви можете, але я не цей програш, але я не цей рух, який у вас не виходить. Ваше завдання відокремити себе від цього, тому що коли ви в цій внутрішній живачці, що ви кажете, не виходить. Іноді спортсмени ще кажуть, я весь час кажу, чого так, тобто така претензія до себе ніколи не призводила до покращення результату, ніколи. Іноді я навіть питаю спортсмена, якщо би тобі сказали, чи ти мав цю відповідь, що не так, тобі стало би легше? І спортсмени відповідають, ні, мені не стало би легше. Тобто це такий спосіб самовідчування. І ось тут важливо від цього, ми його зараз не аналізуємо. Аналізувати ви будете потім, тому що зараз наше завдання змінити стан. Аналізувати в поганому стані – це також недобре. Ні до чого якісного, щось вас кудись продвігає, ви все одно не прийдете. Ви, скоріш за все, просто прийдете до гніву на себе чи гніву на іншого. Нічого це нам не дасть. Так от,
Далі, крок номер 2. І ви прям називаєте, бажано взагалі вголос це зробити. Я не цей рух, я не там 5-те місце, я не... І оце ви називаєте. Знову ж таки, це вже у вас не 90% напруги, у вас вже так 80% напруги. Це суб'єктивно, звісно ж. Трошечки вже скинули. Крок номер 3. Бажано, щоб ви взагалі фізично могли прямо зробити крок назад чи крок вперед. Тут не важливо, це від'єднання. Ми від'єднуємося від цього стану і трошки потрусити. Якщо ви не маєте цієї змоги, от як я вам розповідаю, в госу, я ж не буду це робити. Вдих, видих, кулачки, ручками потрусити. А ви хто? А я психолог. А ви дружите з головою? Не дружу, наприклад. Звісно, що ми це враховуємо, де ми знаходимося, чи ви прямо на змаганнях. Ви це не можете зробити, але ментально все одно вдих, видих, я не цей рух, я не це місце. Скинули це через такий протягливий видих, ви це робите. Але і ось тут 4-й крок. І ви повертаєтесь до якогось ресурсного стану. Оце іноді я прям працюю над цим в консультаціях. І отут, але я хто? Я який? Але я легкий, але я можу по-іншому, але в мене виходить. Тобто будь-яка фраза, яка буде тільки ваша. Її не може вам назвати психолог. Але я можу розслабитись, але я можу по-іншому, але я, І ви вдягаєте на себе зовсім інший стан. І ось з цього стану ви далі чи продовжуєте змагатися, чи продовжуєте спілкуватися, чи продовжуєте бути в тому місці, от як я хочу втікти, наприклад, з якоїсь госслужби. Ні, потрібно доробити якусь свою справу. Але ви вже змінили свій стан. Оці 4 кроки, якщо потрібно, я вам прямо їх опишу, вони дуже легкі. Ви робите і ви від'єднуєтесь в моменті від цього стану. Це дуже і дуже важливо. Я на все життя запам'ятала і використовую це взагалі в своєму житті. Такий приклад, реальний приклад, коли в мене було завдання 100 по 100, і потрібно було прогресувати, і бажано останні 20 по 100 виходити на максимальний пік. Це дуже важко, ви не можете просто навіть собі уявити. 100 по 100, і це після розминки. І в мене настільки не йде це в завдання, і я настільки скута, і настільки прям напружена, і от не виходить, і я хочу не виходить. І це дуже важкий внутрішній стан, поки тренер, я пам'ятаю, що він прям закричав на весь басейн, він не на мене кричав, він закричав, щоб я взагалі його почула, і він мені каже: да розслабся. І в моїй голові було, як же розслабитися, коли це, по-перше, розумієте, 100 по 100 завдання, що це таке, і тобі потрібно прогресувати, фінішувати, тримати цю швидкість. Як же можна розслабитися? І поки я не зробила цю вправу, ще більше прям напружилась, вдих, видих, і оце відчуття, я не тут, я не цей рух, я не цей час, я собі скажу, той час, з яким я плила, він був не той, завдяки якому я могла би взяти медаль на якомусь чемпіонаті світу чи Європи. Я це розуміла, тому я з таким часом, з яким я виконую результат, це щось середньостатистичне на чемпіонаті Європи та світу. І коли оцей стан внутрішньо я розслабилася, я поплила набагато швидше. Тобто це те, що іноді важко уявити. Як так, щоб нам зробити надзусилля, щоб нам перейти на інший рівень, нам дійсно потрібно вийти з того стану, в якому ми зараз, оце незадоволення, погано, нічого не виходить, напруга, вийти з нього, не асоціювати себе з цим станом, рухом, дією, часом і тому подібне. І вдягнути на щось таке, але це буде тільки ваше. Це такий стан, оптимальний бойовий стан на змаганнях, його називають оцей внутрішній стан. Він буде чи розслаблення, чи концентрація, чи ви згадуєте себе, коли у вас щось виходило. І цей стан
За долі секунди ви вчитеся у цей завдання професійного спортсмена за долі секунди змінювати свої стани. До речі, геніальний актор, що він робить? За долі секунди він може на своєму обличчі зіграти різні емоції. Від того, що він зараз плаче, до того, що він сміється. І оця зміна, да, це також, що людина управляє собою. Завдання професійного спортсмена – навчитися управляти собою. І, до речі, я можу сказати, цей досвід, який я отримала 100 по 100, да розслабся ти, да? Ти можеш розслабитися. І розслабитися, щоб максимально плисти. І цей досвід я до сих пір просто в своєму житті втілюю, коли нічого не виходить, я не задоволена собою, да, я могла би краще, да, оцей внутрішній діалог, він мене поглинає, а потім так, стоп, де я зараз, в чому я зараз? І оці 4 кроки виконуємо, ми змінюємо свій стан, і ми вже робимо все по-іншому із зовсім іншого стану. Нам не потрібно шукати чарівну пігулку, чарівну консультацію, щось таке. Нам потрібно навчитися змінювати стани. І вже потім тільки робити рефлексію. Рефлексія – це усвідомлення, тому що велика помилка професійних спортсменів, чи взагалі іноді людей, коли у вас є стресова ситуація, і у вас щось не виходить, почати себе крутити. Що не так, а що мені потрібно було зробити, а що ти міг би покращити. Прекрасні запитання, але не в той час, коли вам потрібно діяти. Рефлексія і дія – це різні речі. Де ви бачили, наприклад, людину, яка біжить, стрибає, пригає, і от вона рефлексує, як в кабінеті у психотерапевта. На то він і є кабінет психотерапевта, чи якесь місце, де ви сіли, взяли зошит, записали і тому подібне. Не змішуйте ці речі, тому що коли ви починаєте заходити, що не так, а що в мене є, а що немає, ви просто не можете бути тут і зараз в цій дії, бо вам потрібно діяти по-іншому. Щоб діяти по-іншому, вам потрібно тут і зараз змінити свій внутрішній стан. Пробуємо ці 4 кроки, якщо треба, я їх вам прям опишу. 1, 2, 3, 4. Це також навик, це не виходить на раз-два. Ви відпрацьовуєте цей навик, тому що психологічна підготовка – це такий же навик, як і ви готуєтесь фізично. Ви робите тренування, те ж саме психологічно. Єдине, що хочу вам сказати, і полегшити ваш шлях, бо психологічні вправи, вони не потребують такої концентрації 2-3 годин. Вони потребують регулярності, але ця регулярність – це десь 2 хвилини на щось зробити. Навіть те, що я вам зараз запропонувала, це взагалі 1 хвилина, але бажано, щоб ви навчилися це робити 2-3 рази на день. Тобто психологічні вправи у вас будуть займати по 5 хвилин максимум в день. Іноді я, коли там працюю вдовгу зі спортсменом, це може займати до 20 хвилин в день. Але бажано взагалі їх розбивати по 3 хвилиночки на день. Тоді ви вчитесь, що, по-перше, розуміти себе, по-друге, змінювати свій стан. І вже по-третє, рефлексувати, щоб знову прийти до кроку 1, де я, як я можу ще швидше змінити свій стан, щоб із ресурсного стану я міг змагатися, щось виконувати і тому подібне. Тому що дуже часто у нас є така ілюзія, що от коли мені буде плестися краще, от коли в мене буде там кращі результати, краще зібрана програма, кращий тренер і тому подібне, але це все має рацію, це дійсно так, але це довгий шлях. Довгі, коли тренер буде по-іншому тренувати, коли буде інший тренер, коли буде зібрана програма. Колись це буде, але це буде через півроку, через рік і тому подібне. Що мені зараз? Так і бути в такому стані. Тому спортсмен, його завдання навчитися із цього його скрутного, не тому, що він бідний, нещасний. Скрутного мається на увазі, що спортсмен не може впливати на багато речей, взагалі не може. Куди він їде на збори, куди на змаганнях, коли ці змагання. І багато, 1000 різних речей, на які спортсмен не впливає. Спортсмен може впливати тільки
на свій стан, на себе, на свої тренування, на свій стан, на те, як він може от в цьому всьому, коли це потяг несеться, змінюється все дуже швидко, як я можу управляти і не застрягати. Велика помилка деяких спортсменів – застрягати в тому, що зараз відбувається не так, як я очікував. Зараз відбувається те, що мені не подобається. І багато таких ситуацій, які дійсно в професійному спорті, їх дуже багато. Якщо спортсмен занадто в цьому зациклюється, то він просто вигорає і починає частіше хворіти. Частіше хворіти йому більше прийдеться наздоганяти. Більше робити якусь роботу. І це замкнуте коло, це оце доміно, яке падає. І все одно такий спортсмен, що вигорає і покидає спорт, хоча він ще не все показав, що міг чи могла. Тому пробуємо ці 4 кроки змінювати свій стан і з іншого стану боротися, тренуватися, робити все можливе, щоб досягати. На цьому все.